Вони всі дослідження, і рівень зараженості кліщів сягає 18%. Це кліщі зняті як з дорослих, так і з дітей, дітей 2-3-річного віку навіть. І всі ці люди отримали рекомендації звернутися до педіатра, чи до сімейного доктора, чи до інфекціоніста з метою вирішення питання превентивного лікування. В наших парках ми теж виявляємо кліщів. Кількість кліщів залежить від ступеня благоустрою парку. Чим більше він доглянутий, тим менше кліщів, і чим більше він наближений до природних умов, тим більше кліщів. Ну, от по заступеням заселеності найкращий – це парк Шевченка, і найнебезпечніший – це Кутківці, район Телевежі. Ми за оперативною інформацією щоденно збираємо дані. То початок місяця травня ми розпочинали з кількістю випадків там 6, 17 до 20. Завчора в нас, наприклад, і під кінець травня це 30-35 випадків реєструється щоденно. Крім того, вже виставляється і активізувалися медики, і таким чином виставляється також хвороба Лайма. За первинними діагнозами станом на 29 травня в нас вже було 27 випадків хвороби Лайма.